З важкої артилерії цієї ночі російська армія вдарила по Нікополю. Минулося без постраждалих, та з кожним обстрілом ворог перетворює місто на руїни. Найбільше страждає прибережна територія. Там вже немає вцілілої домівки, але люди залишаються там жити. Моя колега Олена Мандалюк поспілкувалася з тими, хто не хоче полишати рідних, хоч і зруйнованих домівок. Близько 10 кілометрів розділяє Нікополь з тимчасово окупованою територією. Звідти росіяни щодня гатять по Нікополю. Найнебезпечніша зона – прибережна територія. Тут жодної вцілілої домівки. Вікна забиті фанерою, але це єдина можливість потрапити у розтрощений батьківський дім пані Али. Ми не можемо попасти, бо там, бачите. Двох кімнат просто немає, розповідає Алла. Снаряд поцілив в дах і здетонував вже у будинку. Будинок постраждав, бо стіни всі розійшлись по швам, бо з цього вибуху детонирував. Там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилося. Цей будинок ще у 34-му році побудував прадідусь жінки, а вже дідусь із бабусею його реставрували і облаштували усе для онука. Але Росія зруйнувала те, на чим важко працювало кілька поколінь. Їм нема куди вже возвращатися, давайте скажемо так. Людей нема дому. Але вони знають, що трапилося. Так, так. Да. Ну, а як же? Показували? Так. Будинок пані Ірини на першій лінії від берега Каховського водосховища. Все повріждено, все розбито. Нічого нет, ні заборів, ні окон нету, ні стінки. З тої сторони 4 января прилетіла, там стіну вивернула. Тут вчора з цієї сторони. Ірина з чоловіком, попри постійні обстріли, живуть у понівеченому будинку. Кажуть, росіяни вбили членів їхньої родини. Тепер їх тут нічого не тримає. Собак вчора у нас вбила. Дві овчарки було. Курей поубивала. Ну. І так, було за що держатися, не уїжджали. Зараз будемо уїжджати. Виходу немає. Звините. У будинку є лише світло, аварійні бригади встигли відновити після обстрілу, а от води немає. Ворожа артилерія накрила вогнем комунальників. Починають вони нас громити, це десь к 8. А то і вчора хлопці з горводоканалу приїхали і почали їх обстрілювати. Страшно, що люди почали ремонтувати, вони їх почали бити. От же що страшно, вони ж не дають нічого ремонтувати. Поруч у сусідів працює бригада будівельників. Заносять шифр у двір. Після обстрілу потрібно перекрити розбитий дах. Це ж треба накрити, щоб водою, як мінімум, не затікало. Ну і тут же ж хочеться зробити до кінця вже. А що, льод був на грушці рядом, так там люди пострадали. Утром починається, потім ночі йти. Ну, утром стабільно. А сюди йдуть вистріли туди, потім йдуть прильоти сюди. Олександр все розповідає, як то кажуть, на ходу, бо поспішає відвантажити будматеріали. У будь-який момент може прилетіти, зізнається чоловік. У будинок його знайомих вже тричі цілила російська артилерія. Була сорвана криша, все тут було знесено. Тут, ребята, треба сказати, дати должне. Тут приїхали достатньо добросовісна бригада, хорошо поработали, все зробили, душевно зробили, так, з розумінням. Ну, три дні продержалась і все. Вже відремонтований дах знову зніс ворожий снаряд. На прибережній зоні Нікополя все менше залишається людей і все більше руїн. Російська арта і вдень, і вночі накриває будинки місцевих. Що ж ви прийшли на нашу землю нас вбивати? Що ми вам зробили? Держались. Ну, вчора я вже все, мені чуть муж не погиб вчора. З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.